Тиша. Серед галасу сучасних вулиць, пронизливого звуку повітряних тривог, ми хочемо сховатися у тихе, безпечне місце. Однак свій внутрішній галас, яким може бути роздратування, скорбота, смуток чи гнів, ми прагнемо заглушити музикою, розвагами. Людина постійно балансує між мовчанням і криком, слуханням та говорінням, тишею та галасом. Ми можемо це робити, бо обдаровані слухом. Але насправді за тишею криється справжнє багатство. Лише тиша дає змогу почути, а слухання дає можливість ближньому увійти в наше життя. Саме із тиші народжується спілкування. Давайте спробуємо вчитися тиші від тих, хто пізнав її глибинно, жестами, мімікою, рухами, життєвими ситуаціями. Важливо віднайти в житті справжню тишу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, нашому Спасителю! Сьогодні прекрасний день. І в церкві також ми зібралися, і багато нечуючих. Ми молилися до Бога. Так, приємно було зустрітися, було дуже цікаво. Разом були.